24-річний військовослужбовець на мопеді під'їжджав до жінок та, погрожуючи пістолетом, забирав особисті речі. Оперативники управління карного розшуку затримали чоловіка одразу після нападу на дівчину на проспекті Героїв України. Зловмисника доставили до центрального відділу поліції. Наразі, за вказаним фактом, слідчим підрозділом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбій, вчинений особою, яка вчинила раніше тяжкий злочин. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років з конфіскацією майна. Наразі досудове слідство по справі триває, вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру та незабаром судом йому буде обрано запобіжний захід. У зловмисника правоохоронці вилучили майно постраждалої особи, а також мопед, на якому він той пересувався після вчинення кримінальних правопорушень, пістолет та балаклаву. Слідчі встановлюють причетність затриманого до аналогічних злочинів на території Миколаєва та області. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.